Рідні, близькі та друзі загиблих славутичан на Сході внаслідок антитерористичної операції зібралися 9 жовтня в соціально-психологічному центрі, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Підтримати сім'ї героїв прийшли представники міської ради, громадських та профспілкових організацій, члени благодійного фонду «Ми – українці» та працівники соціально-психологічного центру. Не знаю, чи є інші слова, хотів би просто уклонитись вам низько. Хочу, щоб ви не відчували себе самотньо. Наші фахівці, фахівці нашої установи готові підтримувати вас і на людському рівні, і на рівні професійному. У нас працюють психологи, соціальні працівники. Двері центру завжди для вас відкриті. Хотілося б, щоб у нас якби, контакт, який є, він не припинявся. Завжди, будь ласка, пам'ятайте, що є такий центр, який працює для вас і який може допомагати там, в вирішенні будь-яких певних проблем. У мене теж буде короткі слова. Низький уклін. Дякую за всіх хлопців, яких, на жаль, з нами нема. Сьогодні ми маємо велику честь від благодійної організації, яка завітала до міста Славутича, щоб вручити пам'ятні нагороди тих воїнів, тим героям, а безпосередньо тим матусям, батькам, які виростили ці герої. Хотілося б подякувати перш за все вам, шановні батьки, шановні рідні, за те, що ви виростили для нас героїв України. З нагоди Дня захисника України напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці та до Дня українського козацтва сім'ям загиблих вручили почесні нагрудні відзнаки – Орден Хрест Героя від спілки Всеукраїнського об'єднання «Ми – українці». Нагороду започаткували з метою посмертного відзначення військовослужбовців, представників правоохоронних органів та добровольців, що загинули на сході країни внаслідок антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. На знак глибокої шани за самопожертву, незламність духу і жагу до перемоги. За особисту мужність і героїзм, проявлені в захисті суверенітету та територіальної цілісності держави. Найбільша втрата у житті для жінки – хоронити власних дітей. Це той біль, що назавжди лишає в серці спустошену рану. Саме з таким горем живуть матері загиблих воїнів. Кожна з них виховала справжнього чоловіка і достойна найвищих нагород. У цей день мати загиблого героя Андрія Кирієнко була удостоєна ордена матері від спілки Всеукраїнського об'єднання «Ми – українці». Орден, що символізує безграничну повагу суспільства до подвигу перед українським народом. Жодна з нагород не поверне батькам сина, дружині чоловіка, дитині батька, а товаришу друга. Їх життя – то найвища плата за любов до рідної землі, за мирне небо, за спокійне життя без ворожих куль над головами. Тому ми маємо пам'ятати кожного з них, знати їх імена і підтримувати їх близьких.